Підрозділи зенітних ракетних військ повітряних сил знищили російський бомбардувальник Су-24М. Про це повідомили у Генеральному штабі Збройних сил. Українські захисники збили літак напередодні на Бахмутському напрямку. Раді вітати в нашому ефірі Юрія Ігната, речника командування повітряних сил ЗСУ. Пане Юрію, бажаємо здоров'я. І вам бажаю доброго дня. Отже, українські військові закінчили навчання на установках «Петріот» у Сполучених Штатах, і зараз, як повідомляють медіа, вони в Європі. Чи правильно ми розуміємо, що європейське навчання, якщо можна його так назвати, буде коротшим, ніж американське? Ну, будь-яке навчання, воно передбачає декілька етапів його. Так? На кожному етапі, перший етап – це, очевидно, що якась теорія, знайомство, як це все працює. Інший етап – то вже більш-менш такі практичні речі. І бачимо, що партнери не сильно так розкривають подробиці цього навчання, зрозуміло чому і де саме це буде відбуватися. Але є гарні новини із різних країн, де проходять навчання. І Сполучені Штати, і європейські країни. Те, що швидко хапають на люту, мотивовані і готові захищати свою країну. Хочу сказати, що комплекси, які нам передають партнери, а я мову веду не лише про Patriot SAMP/T, а про IRIS та NASAMS, які вже є в Україні. Ну, спілкувався особисто з хлопцями, і багато теж ми там ходили, дивилися, дійсно показували вони результати тої роботи. Кажуть, техніка сучасна, надзвичайно ефективна, проста в експлуатації, автоматизована, тому і не потребує дуже серйозного навчання. Навчатися на таких комплексах, як С-300 БУК-М1, взагалі, де проходить навчання в нас Харківського університету повітряних сил, значно складніше, ніж на цих комплексах, які є сьогодні сучасні, які нам дають наші західні партнери. Тому тут буде 100% віддача від них, скоро повернуться, чекаємо з нетерпінням. Пане Юрію, скажіть, будь ласка, ми повідомили про бомбардувальник, який повітряні сили збили під Бахмутом. Є періодично заяви, коли навіть ви, як представник повітряних сил Збройних сил України, повідомляєте, збито бомбардувальник чи збито гелікоптер, який кошмарив наші повітряні сили. Що можна сказати про цей бомбардувальник? Це рутинна робота наших повітряних сил? Чому вдалося зараз зробити цю роботу на блискуче? Ну, тому що нові тактичні прийоми. Тому що війна – це військова гра. Зрозуміло, що ми намагаємося перехитрити противника, він нас, і хто кого перевершить у тій військовій грі, яка йде не на життя, а на смерть, той і переможе, так, і переможе в бою. Цього разу вдалося створити такі умови, щоб заманити ворога, відповідно, і завдати йому нищівного удару. Це сталося в 1:30 сьогодні вночі, і успішними пусками було знищено ворожний бомбардувальник, який, власне, на передній лінії наші війська бомбив ракетами та бомбами. Пане Юрію, ми бачимо, що ворог змінює тактику і використання шахедів, зокрема, нові тепер місця запусків, вони їх встановили для себе. Скільки часу, на вашу думку, потрібно для того, щоб наші Збройні Сили пристосувалися і до цього? Тому що раніше вони залітали з півдня, тепер вже дещо східніше і північніше взяли точки. Хоча ми бачимо успішність. Остання атака 14-15, так було збито. Саме так. Ну, це північні пуски, це не вперше. Вони були із території Білорусі кілька місяців тому. Були також пуски із північних областей, від нас з півночі, тобто Брянська там, чи Курська область, вони і були. Зараз просто сконцентровано вже почали робити це з обох напрямків, невеликими партіями, але все ж таки вони є. Пристосовуватись тут вже пристосувались усі, тому що ви бачите, коли лунає повітряна тривога і шахеди вночі атакують Україну, то за ними полюють по всій території фактично. Так. Вони використовують маршрути, використовують дані розвідки, знаючи, де у нас є слабкі місця, яким чином можна притиснутися нижче до землі, використовувати русла річок, як це з ракетами виходить. І тому доводиться, це ускладнює роботу. І вночі теж робота ускладна, чи в умовах поганої видимості. Те, що шахеди, коли можна збивати в день стрілецькою зброєю, кулеметами, зенітними гарматами, то вночі це, на жаль, зробити надзвичайно важко. Навіть використовуючи прожектори, треба банально цю ціль побачити. Так?
Тому радіолокаційна прив'язка важлива в даному питанні, і тому це непросто. Але ви ж бачите, результат є, і потрібно більше просто систем, потрібно більше систем ППО, щоб покрити величезну територію України ними. Це не так просто. Ну і крім них, бажано б винищувачі сучасні, західні, які могли б 100% справлятися з цією ситуацією. Бо ті, що ми маємо зараз, на жаль, вони не такі ефективні. А от з приводу, пане Юрію, з приводу винищувачів, в Пентагоні якраз відповіли на це питання, тому що і наші зарубіжні колеги теж цікавляться, бо Україна постійно наполягає на F-16 чи іншій сучасній авіації. То там сказали, що більше року потрібно буде на те, щоб Україна отримала F-16, але там точно заявили, що ми це матимемо, ці винищувачі. Чи згодні ви з такими термінами? Власне, потрібно саме рішення. Я хочу зразу наголосити, що там ні польські, чешські міги, так, це підсилення, воно нам потрібно, так, ні міражі, ні торнадо, просив би всіх експертів утриматись від тих коментарів недолугих. Вони не допоможуть нам. Ті ж самі міражі. Подивіться Вікіпедію, що таке міраж 2000 і чим він кращий за Міг-29. І все стане прекрасно зрозуміло. І не треба тут експертні думки поширювати для того, щоб якусь марну надію давати і так далі. Будь-яка допомога нам потрібна, це зрозуміло. Виказали вже свою позицію і повітряні сили, і командувач повітряних сил, начальник авіації, головнокомандувач, міністр, президент, вже натякають, який нам літак потрібен, багатоцільовий, здатний працювати і в небі, і по землі, і на морі. І це очевидно, який такий, як F-16, або інший багатоцільовий літак такого ж типу, покоління 4+. Це допоможе нам в наших спроможностях в різних, я не хочу просто ж навіть повторятися. Щодо термінів, це ми маємо зрозуміти, що передача авіаційної техніки абсолютно непростий процес, це найскладніше, що може бути із озброєнь. Тому, власне, і говоряться різні терміни. Сказав міністр оборони США, так, заявив, що процес в США не відмовляється від тих планів, так, що Україна отримає, але це займе трошки більше часу. Але нам потрібно, з чого я почав відповідь, рішення. Позитивне рішення щодо передачі Україні багатоцільового літака, і процес починати можна вже зараз. Тобто він почнеться з підготовки льотчиків, з підготовки інженерів, і паралельно з цим буде готуватися база для утримання цих літаків, аеродромна мережа, ну і також сам процес передачі, зрозуміло, це непростий, це технічна документація і так далі. Але часу зволікати не маємо, треба починати це робити вже вчора. Пане Ігнат, просто для довідки, F-16 вже були колись в українському просторі, були на українських аеродромах, тому великої проблеми тоді не бачили американські пілоти, якщо я не помиляюся, тут можу помилятися, чи це були американські, чи інші пілоти. Нормально сідали, нормально злітали, нормально брали участь в спільних навчаннях разом з нашими пілотами. Дякуємо вам за те, що долучилися до нашого ефіру. Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил ЗСУ, був разом з нами.